З обласного бюджету Закарпаття будуть відшкодовувати частину відсоткової ставки за кредитування малого та середнього бізнесу. Саме таку процедуру передбачає нова програма підтримки малого та середнього бізнесу, розроблена в області. Тобто, якщо ставка по кредиту у фінансовій установі банківській на даний момент становить приблизно 25-26%, то це означає, що малий середній бізнес зможе залучити кредит на суму, чи точніше відсоткова ставка для нього буде становитися на 10%, тому що решту ми закриємо за рахунок обласного бюджету. Згідно з програмою, обласна комісія, що складатиметься з представників обласної адміністрації і депутатів профільної комісії, визначатимуть, які саме види діяльності будуть кредитувати у 2017 році. Денис Ман розповідає, це дасть змогу підприємцям збільшити кількість робочих місць за рахунок розширення бізнесу. Але це однозначно будуть заходи по енергозбереженню, це можуть бути заходи по розвитку сільського господарства, можуть бути інфраструктурні певні бізнесові проекти, які передбачають однозначно результатом яких має передбачатися створення додаткових робочих місць і збільшення податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів. А тим часом підприємці області мали нагоду поспілкуватися з представниками банківських установ та почути їхні пропозиції щодо кредитування. Зокрема, пан Роман вже 22 роки займається перевезеннями. Каже, у бізнесі без кредитування – ніяк. Проте нерідко відсоткова ставка банків вражає. Однак втілення в життя програми значно покращило б життя бізнесменам. Досить великі зарплати на сьогоднішній день – порівняно складно виживати підприємцям, тому є можливість допомогти розвитку підприємництва за допомогою обласної програми, як це піде однозначно на користь під розвитку. Програма розроблена на 2017 і 2018 роки. На найближчому засіданні сесії буде прийнятий порядок дії програми. А згодом підприємці тих чи інших галузей матимуть змогу діяти за пільговими умовами.